Тот період, коли ми вирішили взятися за цю справу, всі землі на горі, на Чорній горі були зайняті. І залишилася тільки сама вища, сама крайня точка цієї гори. Так що це випадково тут персиковий сад, чи все-таки він тут нормально почувається? Я думаю, що це просто Господь Бог так зробив, тому що від цієї ділянки, 4 гектари, усі відмовлялися. І видно, вона чекала нас. Коли ми з'явимося, ми почали працювати інтенсивно з 92-го року, що вже намітили певні плани і вже зрозуміли, з чим ми будемо займатися. Що дійсно вирощувати персик, бо персик показав на той час саму кращу свою посухостійкість. Він так і залишається лідером. Виноград, я вам, до речі, скажу, не витримує таку засуху, як персик. Ми займаємось тут, навіть можна сказати, науковою роботою, тому що вже більше 100 сортів ми перелопатили, які не підійшли, наприклад, до нашого базара, відповідно до Чорної гори. То вони витримували засуху, то навпаки, коли дощове літо було, вони не витримували. І ми знайшли дійсно дуже хороші сорта, такі знамениті, як Royal Glory, Кримський Плоский, це інжирні серія. Діксі Ред, знаменитий Рейдхавен, Ерлі Рейдхавен. Персик росте на дуже обмеженій території. Практично хорошо себе персик почуває в Закарпатській області, прекрасно почувається тільки на Чорній горі. Персик – це одна із самих чистих дерев, рослин, тому що, наприклад, персик обробляється тільки тоді, коли на ньому нема плодів. Тобто ранньою весною. І якщо його тоді не обробити, там уже тоді ніякі хімічні засоби не здатні, наприклад, знищити ту хворобу, яка зайшла, особливо ця кучерявість листя кляостеспороз. І тому, якщо я все говорю, якщо персик ми закінчуємо обробляти, виноград треба тільки і груші, і яблуні, і сливи тільки треба починати. Так що персик у нас чистий, як сльоза. Ми його провіряли, такого чистого персика не було на базарі. Взагалі продукції такої на базарі чистої і не було, як не дивно. От знімаємо цей, от три можна залишити. Якщо дивитися від середини до середини, якраз виходить добрих 7-5 сантиметрів. Якщо персики з двох сторін, значить нормально тоді вони. От, якщо їх більше, от бачите, тут 4 персики, а тут достатньо 2 персика. Слухай, а не шкода, воно би досиріло, то воно ж... Справа в тому, що, наприклад, особливо цей сорт, якщо він перевантажений, він тоді втрачає смакові якості і свою величину. І ми побачили, що ми більше втрачаємо. По-перше, дерево перевантажується, і смакові якості, і колір, будемо говорити, ми більше програємо. Як не парадоксально, після проріження персика стає більше, ніж було раніше. Вверх.